Друзі, всім привіт! Якщо ви уважно дивитесь мій канал, ви вже і самі дуже добре знаєте, і іншим можете обґрунтовано розповісти, що саме три базові навички психіки є надзвичайно важливими і універсальними інструментами, як льодоруби-альпініста, які допомагають нам збагнути, як правильно жити це життя. І сьогодні ми поговоримо з вами про саме навичку комунікації. Марша Лайнен – це та людина, яка створила діалектику, біхевіоральну психотерапію. Це доказовий метод психотерапії для лікування розладів особистості, вона цю навичку комунікації називає навичка міжособистісної ефективності. Тобто це та навичка, яка допомагає вам досягати своєї мети, паралельно залишаючись в гарних стосунках з людьми і зберігаючи свої цінності. Отже, друзі, що в нас входить в навичку комунікації? Будь-яка людина зобов'язана вільно вміти попрохати, відмовити, поконфліктувати, висловити свою думку, покритикувати та похвалити, тобто надати зворотній зв'язок. Що стосується покритикувати і похвалити, я хочу вам сказати, що це і є надання зворотнього зв'язку. Тобто, коли вам щось в стосунках не подобається, те, що людина робить стосовно вас, ви зобов'язані вміти її за це покритикувати. Тобто, зробити так, щоб вона більше цього стосовно вас не робила, чи хоча б вона розуміла, що вам це не подобається. А коли в вас щось викликає захоплення в людині чи вдячність, ви також можете їй про це сказати. Це є похвалити. Я думаю, зі свого власного життєвого досвіду і моїх попередніх відео ви вже дуже добре знаєте, що в нас є три різновиди стосунків. В нас є дальні стосунки, тобто це всі люди, з якими ми тимчасово об'єднались заради досягнення однієї якоїсь конкретної мети. Це люди, які не обов'язково повинні нам подобатись, бути нам симпатичними. Це можуть бути люди, з якими в нас взагалі не збігаються цінності. Тобто це можуть бути робітники пошти, тренера, вчителі, водії, сусіди, наші лікарі, якісь там гінекологи, ортодонти тощо. Особливість цих дальніх стосунків полягає в тому, що там комунікація більш проста. Цю людину не будуть цікавити ваші емоції, ваші потреби, ваші думки там в житті. Тобто, коли ви до них будете застосовувати форму ненасильницького спілкування, ви не обов'язково повинні там називати свої емоції чи потреби. Ви просто можете казати: зроби, будь ласка, ось це, там прийшли мені, будь ласка, цю пам'ятку. Чи після минулого тренування я не відчула ці м'язи, які ми тренували. Давайте сьогодні ми якось спробуємо змінити програму чи якось її підкоригувати, тому що моя мета є саме накачати м'язи ніг. Тобто ми не кажемо, що нам було сумно, чи ми були обурені, чи наша потреба в самоповазі була порушена. Такий рівень глибини комунікації, він не передбачає того, що ми будемо розкриватися як люди, але це, звісно, можна робити за бажанням. А також у нас є середні стосунки, це наші друзі, співпрацівники, це може бути наш керівник чи підлеглі. Тобто це вже більш довготривалі та близькі стосунки. І там же ви частково розкриваєтесь як особистість. І також у нас є близькі стосунки. Тобто це там, де ми можемо висловити абсолютно всі свої емоції та думки. Ми можемо абсолютно повноцінно на 100% бути саме собою. Близькі стосунки – це наша дружина, чоловік, хлопець, дівчина, діти, батьки. Це наші дуже-дуже близькі друзі, такі екзистенційні. І дивіться, друзі, і попрохати, і відмовити, і поконфліктувати, і висловити свою думку, і похвалити, і покритикувати. Тобто надати зворотній зв'язок, ми повинні вміти абсолютно в усіх цих стосунках. І ви можете просто зараз пройти супершвиденьку самодіагностичну вправу, заповнивши цю табличку. І так ви з'ясуєте, що ви вже вмієте робити, а чому вам ще треба повчитись. І ви можете обирати там, де зараз у вас є мінусик. Наприклад, коли я була невротиком, мені було дуже важко відмовляти і в дальніх, і в середніх, і в близьких стосунках. І в мене там всюду був мінусик. А ще мені, наприклад, було легко просити в дальніх та в середніх стосунках, але важко було просити в близьких стосунках. І після того, як ви заповните цю табличку, ви можете брати по одному своєму мінусику і тренуватись протягом одного, двох, трьох тижнів на те, щоб переробляти його на плюсик, допоки вас в кожній колоночці не буде по плюсику. Тут, друзі, я вам повинна сказати дуже важливу річ. Якщо ви були травмовані в близьких стосунках, особливо в дитинстві, тобто якщо вас піддавали психологічному, фізичному, сексуальному, домашньому насильству, ви можете вміти технічно застосовувати ці навички. Тобто ви можете розуміти, як воно в теорії треба просити, прохати чи відмовляти, чи конфліктувати, чи хвалити. Але вам будуть заважати ефективно це робити дуже сильні негативні емоції. Тобто почуття провини, чи страх перед людьми, чи сором. Тобто якщо ви травматик, у вас будуть сильні негативні емоції, які будуть вам заважати ефективно застосовувати
вибудовувати навичку комунікації. В цьому випадку ви повинні розуміти, що ви можете вийти з цієї ситуації, тільки подолавши ці свої емоції. Як це робити? Наприклад, вам треба комусь відмовити, і для вас це надзвичайно важко. І ви зупиняєтесь на секунду і запитуєте себе, яку зараз емоцію я відчуваю. Я відчуваю почуття провини. Чи можу я дозволити йому бути? Дозволяєте йому бути? Чи можу я його відпустити? І потім відпускаєте. І після цього ви знов заходите в цю комунікацію. І також ви повинні розуміти, що ваші емоції, страх, чи почуття провини, чи сором будуть найбільшими тільки на початку тренування. Але це буде тривати недовго. І якщо ви все ж таки переборете себе і продовжите тренування, я вам гарантую, буквально через 2-3 тижні вам вже стане набагато легше, і ви вже забудете, що ви колись не вміли відмовляти. І вам буде дуже легко, дуже гармонійно відмовляти. І це є ваш шлях до психічного здоров'я, який ви будете прогризати своїми власними, цілеспрямованими, усвідомленими вчинками. Все те, що я вам розповідаю, я колись робила сама. В мене було глибинне почуття провини, мені було дуже важко прохати. Я після кожного разу, коли мені щось робили, я майже вибачала за це. Мені було дуже важко конфліктувати і відмовляти. І всьому цьому я навчилась, тільки поступово тренуючись. Не дозволяйте, будь ласка, тим емоціям негативним, які виникли як наслідок вашого травматичного досвіду, визначати хід всього вашого подальшого життя. Тобто не дозволяйте, будь ласка, своїй травмі визначати, яким буде ваше подальше життя. Так, тепер давайте розбиратись, як ми можемо застосовувати всі наші навички, попрохати, відмовити, поконфліктувати, висловити свою думку, надати зворотній зв'язок в дальніх, середніх, близьких стосунках таким чином, щоб це на практиці виглядало дуже натурально, природньо, щоб це було ефективно, щоб це було весело, легко. Дивіться, в абсолютно кожному акті комунікації в нас є своя ціль, мета. І кожного разу перед тим, як до когось, з чимось звернутися, щоб від когось щось вимагати, ви повинні насамперед для самих себе визначити, усвідомити і з'ясувати, що саме ви хочете отримати від цієї комунікації. Перше, досягти конкретної мети. Друге, зберегти гарні стосунки з людьми. І третє – це зберегти свою самоповагу і відстояти свої цінності. Наведу приклад зі свого реального життя, щоб проілюструвати цей приклад. Мені дуже сподобалась одна ляна рожева сорочка на шафі, я хотіла її купити. Я написала продавчині, і вона мені почала відповідати російською мовою. Я її попрохала перейти на українську. І я їй там пояснювала, що це дуже важливо в публічному просторі спілкуватися саме українською мовою, що мені неприємно чути російську. Ми з нею там сперечались, у нас був конфлікт. І після цього я відмовилась від того, щоб купляти в неї сорочку. Я залишила їй негативний відгук, тобто тут в мене був вибір, в мене була мета отримати цю сорочку і мати її, тому що вона мені дуже сподобалась. Зберігати гарні стосунки з людиною, яку я не знаю, не було сенсу. Тобто для дальніх стосунків це менш актуально, цей пріоритет – зберігати гарні стосунки. Це більш все ж таки притаманно для близьких чи дружніх стосунків. І також в мене були мої цінності. Я хочу заохочувати людей переходити на українську мову і відмовлятись від російської мови. І в даному випадку мої цінності для мене були важливішими за сорочку. Тобто цінності були важливішими за досягнення мети. Чи, наприклад, якщо ви веган і вам запропонують навіть за 5 чи за 10 тисяч доларів прорекламувати кров'яну ковбаску, то ви, скоріше за все, відмовитесь від цього. Але в мене є одна клієнтка, з якою я почала працювати ще до початку повномасштабного вторгнення, коли я і сама спілкувалася російською мовою, і вона проживає вже в Європі років 15, і вона не планує ніколи повертатись в Україну, тобто вона вже давно поїхала, вона знає німецьку, іспанську, англійську мову, і в неї абсолютно немає сенсу вивчати зараз ще українською, якою вона, на жаль, не дуже добре володіє. І тобто, коли я здійснила свій перехід на українську мову, я їй сказала, що тепер я буду спілкуватись з тобою українською, і вона мені сказала: "Добре, а можна я тоді продовжу спілкуватись російською мовою?" І я зрозуміла, що в даному випадку зберегти з нею гарні стосунки для мене буде набагато важливіше, ніж її мучити, гвалтувати оцим неефективним в її випадку переході на українську, тому я терплю цю російську мову, і наразі це єдина людина, яка зі мною спілкується російською мовою, але з усіма іншими клієнтами та взагалі людьми в спілкуванні я перейшла на українську мову. Тобто кожного разу перед тим, як когось про щось попрохати, відмовити тощо, ви самі для себе думаєте, що для вас в цій ситуації буде важливіше: зберегти гарні стосунки чи відстояти свої цінності, чи досягти своєї мети. Інше дуже важливе правило, яке ми обов'язково повинні враховувати, це правило трьох прохань. Розповідаю притчу.
приходить маленька дочка їсти свій обід і обурено питає, чому мені досі не дали мій хліб? І мама її навчає, що є правило трьох прохань. По-перше, ти дуже лояльно, демократично і позитивно просто прохаєш, дай мені, будь ласка, хліба. Після того, як тобі хліба не дали, ти вже пояснюєш свої потреби, причини, свої емоції, тобто ти кажеш там, де мій хліб, наприклад. Вже можеш сказати більш наполегливо, більш чітко, більш розгорнуто, там, з поясненням причин чи потреб. І третє прохання, тільки після того, як на перші два ніхто не відгукнувся і тебе не зрозумів, ти вже маєш право обурено, негативно, агресивно погрожувати. І вже дуже обурено можеш питати, чому мені досі не дали мій хліб. Але починати комунікацію з цього буде некоректно. Знову ж таки, проілюструю це на прикладі зі свого життя. Я порадила одного спеціаліста своїй знайомій, яка направила до нього свою родичку, якій він не допоміг, можна сказати, навіть нашкодив. І коли я про цю ситуацію дізналась, я запропонувала своїй знайомій забрати гроші, які він взяв за цю послугу. І я їй сказала, що якщо він тобі гроші не поверне, я сама йому напишу, і я його вже попрохаю, щоб він вам повернув гроші. Тому що я з ним співпрацюю, я його рекомендую, я думаю, що він в певному сенсі від мене трошки залежить, і тому буде більша ймовірність на те, що він погодиться повернути гроші. І я ж з презумпцією невинуватості, вона йому написала, він почав там щось і я йому пишу, друже, будь ласка, поверни гроші цій жінці. Тобто я починаю нашу комунікацію з найбільш позитивного, лояльного, демократичного, дружнього варіанту, розраховуючи на те, що він мені скаже, добре, звісно, я поверну ці гроші, я перепрошую за ту помилку, яку я зробив, мені дуже прикро, що так сталося, і я спробую в майбутньому вже не припускатись таких помилок і вже більш нікому не шкодить. Тобто, що він визнає свою відповідальність за цю ситуацію, ми з ним мило поговоримо, він поверне гроші і все буде добре, тому що я думаю, що він адекватна людина. Він починає зі мною сперечатись, звинувачувати тих людей, він каже, вони самі винні, а ситуація була на кшталт того, що, ну, наприклад, це трихолог, і до нього звернулася жінка з андрогенетичною алопецією, їй треба було правильно поставити діагноз і призначити правильне лікування міноксиділом, щоб в неї не продовжувалось випадіння волосся. А замість цього він там проколов курс мезотерапії вітамінками якимись, тобто він поставив неправильний діагноз, її хвороба почала прогресувати, і лікування правильне, не було правильно продіагностовано, правильно їй призначено, і через це вона втратила час, втратила гроші, не отримала результату, і ще і отримала ятрогенію, тобто моральну шкоду. Тому, після того, як він вже починає їх звинувачувати, на них скидувати цю відповідальність, і каже, що він гроші не поверне, я йому починаю вже більше розгорнути, тобто це аналог вже «де мій хліб?». Я йому починаю пояснювати. Дивись, я, як професіонал, в своїй сфері колись для себе прийняла таке етичне рішення, що коли я людині, наприклад, проведу психотерапію, і їй це не сподобається, і вона захоче повернути свої гроші назад, попри те, що навіть я можу з нею не погоджуватись, я можу вважати, що я супер-супер їй допомогла, вона просто цього не розуміє. Тобто навіть якщо я буду думати, що я права, а вона не права, я все одно поверну їй гроші, тому що так працює репутація. Якщо ти порядна людина, ти будеш повертати гроші для того, щоб зберегти свої власні цінності і свій авторитет, щоб не було якихось брудних, неприємних історій. Тобто я йому вже натякаю на те, що є певні етичні цінності, і я перевіряю, чи вони в нас збігаються з ним чи ні. Потім я кажу, дивись, ти зараз проявляєш себе не як емпатична людина. Тобто цій жінці стало погано, а ти навіть не цікавишся цим. Ти не переймаєшся через те, що їй погано, а ти переймаєшся через те, щоб в тебе не відібрали твої гроші. Тобто це інфантильна, недоросла і взагалі якась така нелюдяна позиція. Потім він їх там звинувачував в тому, що вони самі там щось неправильно зробили. І він каже, я не буду їм повертати гроші, щоб це було їм уроком і покаранням за те, що їм не можна бути такими людьми. А я йому кажу, дивись, те, що ти взяв таку людину непідходящу, і ти за неї взявся взагалі, почав її лікувати, це свідчить про те, що в тебе дуже низький рівень кваліфікації, що ти навіть не можеш відрізнити людей, продіагностувати, ті, які тобі підходять, від тих, які тобі не підходять. І ти берешся лікувати неправильно. Тобто ти зараз проявив себе як непрофесіонал, і тобі треба
повернути ці гроші, тобто відмовитись від них і покарати себе за цю помилку, для того, щоб в подальшому свою кваліфікацію вже підвищувати і більш таких помилок не пропускатись. Тобто так от з різних боків я йому пояснювала цю ситуацію, і після цього він знов там щось почав заперечувати, там відмовлятись, і тоді я вже перейшла до обуреного, чому мені досі не дали мій хліб. Тобто вже третій крок, ми можемо реально переходити до погроз. Я йому кажу, ну дивись, ти хочеш, щоб я тебе рекомендувала, ти сам не відповідаєш моїм цінностям, які я озвучую, ти відмовляєш мені в моєму проханні, і як ти розраховуєш на те, що в подальшому я буду тебе продовжувати радити, тобто я буду на твої прохання вже реагувати, типу, тим, що я буду погоджуватись. Коротше, я йому сказала, що через те, що наші цінності не збігаються, я припиняю з ним співпрацю, і тільки після погрози він повернув ці гроші, але, звісно, співпрацю я з ним вже і припинила. І давайте останнє розберемо, як саме нам ефективно комунікувати за форми. В наступному відео я вам, звісно, буду розповідати форму ненасильницького спілкування, це те ж саме, тільки трошки іншими словами. Тобто для того, щоб реально досягти своєї мети і люди зрозуміли, чого саме ви від них хочете, вам треба бути позитивним, дружнім, розслабленим, впевненим у собі, передбачуваним, і вам треба чітко, ясно, зрозуміло формулювати своє прохання. Як саме ми це робимо? Перше, ми описуємо ситуацію, тобто описуємо, що саме відбулось. Друге, ми описуємо, що це для нас означає, тобто які емоції викликає наша ситуація. Тобто ми описуємо вже своє власне бачення. Третє, ми висловлюємо конкретне побажання, конкретне прохання. Тобто, дають щось поїсти, чи здається, вже час постригтись. Це таке пасивне, агресивне прохання, незрозуміле. На нього можна відреагувати по-різному. Тобто, прохання повинно бути конкретним. Дай мені, будь ласка, ключ. Підвись мені, будь ласка, зарплатню. Перейди, будь ласка, на українську мову. Поверни, будь ласка, ці жіночці гроші. Четверте. Бажано знайти для людини вигоду в тому, чому їй це може бути корисно та приємно піти нам на зустріч і реалізувати наше прохання. Тобто ми повинні її заохотити в цьому. П'яте. Буває таке, що одного прохання буде недостатньо, і тоді ми можемо переформульовувати своє прохання по-різному, різними словами, з різними деталями. Це принцип заїдженої пластинки. Шосте. Ми повинні бути дружніми, лояльними, привітними і впевненими у собі. Тобто, коли ми звертаємось до людини, ми вже про себе думаємо, що вона адекватна, що вона нормальна, що вона погодиться на наше прохання. Тобто, ми за презумпцією, знову ж таки, з нею спочатку перебуваємо в гарних стосунках і потім вже там подивимось. Не треба одразу до неї вороже ставитись, думати, ні, вона ні за що не здійснить моє прохання. Ну і нарешті можна вести перемовини. Тобто, якщо людина не погоджується на те, як ви запропонували, то хай вона тоді сама запропонує, як вона думає, як там правильно треба буде все зробити. Тобто, бачите, там прохання – це не одна штучка, що ми сформулювали одне прохання, і якщо воно не зайшло, то, ну, все, це наша доля така. Тобто, ми можемо попрохати, потім пояснити, потім щось запропонувати, потім вислухати його думку, потім там ще раз якось переформулювати це. Тобто, це діалог, який може складатись з декількох реплік. Отже, друзі, базові навички психіки характеризуються тим, що їх надзвичайно важливо саме практикувати, тобто застосовувати їх на практиці. Знати це все в теорії абсолютно немає жодного сенсу, допоки ви не будете ними користуватись, ви не зрозумієте, як вони працюють. І якщо ви хочете реально вилікувати свою психопатологію, розлад особистості, ви хочете припинити бути тираном, позбутися емоційного переїдання, ожиріння, будь-якої залежності, тривожного розладу, депресії, вам все одно так чи інакше треба ці базові навички психіки на практиці застосовувати і тренувати. Отже, друзі, тренуйте базові навички психіки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Слава Україні і всім па-па!